26-річний солдат В'ячеслав Іванюк з села Гвардійське не був вдома майже рік. За цей час його рідні провели не одну безсонну ніч. Найбільше за татком сумував його 4-річний син Юра. Як тато звати? А де твій тато служив? В армії. В армії. Ти його чекав? Угу. Скучав за тато? Скучав. Ну, звичайно, сумували, це ж не вдома, але хвалити Бога. Рік збіг, хоча це він був дуже важкий, цей рік. Хвилювались, ну і на син нас весь час підбадьорував. Ми його підтримали, він нас підтримував. Усього ж зі служби повернулися 113 військових оперативно-бойової прикордонної комендатури «Хмельницький-1». Кажуть, служба на східному кордоні країни не була надто складною. Втім, вони щиро радіють, що нарешті повернулися додому. Були в зоні АТО, в Красній Таловці, виконували охорону кордону. По-різному було, по-різному. Важко було, коли ми тільки приїхали туди, коли обживали все, ну, в чисте поле приїхали, скажімо так. Робили бліндажі, обустраювали вогневі точки. Чи раді ви повернутися додому? Да, дуже раді. Ми безпосередньо займалися охороною державного кордону в Станично-Луганському районі. Безпосередньо на кордоні із Російською Федерацією. Така робота в солдати, виконувати цю таку роботу комусь потрібно. Так, щоб страшно, то наче звиклися швидко дуже. А важко, бувало і важче. А додому раді повернутися? Ну, раді, звісно, раді. Військові з різних куточків України служили у селі Красна Талівка на Луганщині понад 6 місяців – з вересня минулого року до березня поточного. Зі своїм завданням – охороною держкордону – бійці впоралися на відмінно. Прибули в Луганський прикордонний загін, де були в секторі А, здійснили свою охорону кордону і певні завдання в станиці Луганській, Станицько-Луганському районі, в самій станиці Луганській і населеному пункті Красна Талівка. По Сіверському Донцьову тримали оборону. Важко було, тому що це була осінь, скажімо так, осінь, зима, на весну ми повернулися додому. Всі повернулися, всі живі, здорові повернулися назад додому. Утім, на цьому служба військових не закінчилася. У червні їх відрядили до Мукачівського і Чопського прикордонного загонів, де прослужили ще 2 місяці. Наразі ж прикордонники демобілізовані та вже за декілька днів повернуться додому. За свою сміливість, відвагу, зразкову службу та відданість батьківщині вони були нагороджені почесними грамотами, подарунками та отримали звання учасників бойових дій. Анна Оникієнко, Олександр Горішевський та Максим Захарченко для інформаційного випуску.